З проникаючим ножовим пораненням грудної клітки, а також численними колоторіжучими ранами обличчя та тіла, до лікарні госпіталізували подружжя з Тернополя. Травми чоловікові та дружині наніс син. Усе це відбувалось на очах 15-річної доньки потерпілих. Саме вона викликала швидку та поліцію. Нещастя трапилося 10 червня в квартирі на вулиці Малишка. В помешканні виник конфлікт між 26-річним чоловіком, його матір'ю та відчимом. Підозрюваний раніше притягувався до кримінальної відповідальності за дрібні крадіжки та зберігання наркотиків. Потім виїхав на заробітки за кордон, але через відсутність роботи повернувся. В Тернополі шукати роботу не хотів, і саме через це в родині виникали постійні сварки. Під час останньої чоловік вихопив кишеньковий ніж і почав наносити ним удари своїй матері. За дружину заступився відчим нападника і, як результат, пасинок кілька разів вдарив ножем і його. Після злочину він втік, вискочивши через вікно. Подружжя госпіталізували до лікарні. Стан чоловіка важкий. Тілесні ушкодження дружини медики кваліфікують як середньої тяжкості. Нападника затримали у під'їзді. Він у скоєному зізнався. Дії підозрюваного кваліфікуються як закінчений замах на умисне вбивство двох та більше осіб, що передбачено пунктом першим частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України. Вирішується питання про оголошення йому підозри та обрання міри запобіжного заходу. Чорткові під колесами автівки опинилася вагітна жінка. Аварія трапилася 10 червня увечері на перехресті двох вулиць. За попередньою інформацією, потерпіла переходила дорогу і потрапила під колеса легкового автомобіля. Жінка перебуває на 30-му тижні вагітності. Її із закритою травмою гомілково-ступневого суглоба доправили до Чортківської лікарні. Слідчо-оперативна група встановлює, хто порушив правила дорожнього руху. Водій автомобіля, за попередньою інформацією, був тверезий. Триває слідство. Замах на вбивство на Тернопільщині. Слідчі оголосили підозру 53-річному жителю села Бересток Заліщицького району. За попередньою інформацією, зловмисник, повернувшись додому у стані алкогольного сп'яніння, сокирою накинувся на колишню дружину, її сина та товариша пасинка. Як з'ясувалося, 53-річний чоловік розлучений з дружиною, проте проживають разом. Того дня він на підпитку повернувся додому. Дружина з сином та його товаришем, котрого прийняли до себе жити, випивали. На прохання йому налити, чоловік отримав категоричну відмову. Коли ж застілля закінчилися і всі пішли спати, зловмисник, взявши сокиру, попрямував до кімнати, де відпочивали хлопці. На крики з кімнати прибігла колишня дружина. Їй теж дісталося. Від загибелі потерпілих врятувало лише те, що нападник завдав удари обухом сокири. Після надання медичної допомоги всіх потерпілих відпустили додому. Поліцейські, що прибули на місце події, затримали зловмисника. Знаряддя злочину вилучено. Триває досудове розслідування. Негода вирувала на Тернопіллі. 10 червня затопило село Богданівка під Волочиського району. Місцеві жителі поширюють у соцмережі Facebook вражаючі відео. Видно, як після зливи сільськими вулицями течуть ріки. А у збаразі впав град. У мережі люди також діляться фото та відео і кажуть, що такого ще не бачили. Через сильну негоду мешканці збаража можуть залишитися без урожаю. Фабрика ковальства. Ворота, огорожі, меблі та перила. Кожен виріб особливий та неповторний, виготовлений справжніми професіоналами. Робимо заміри, розрахунки та проект вашого фасаду. Фабрика ковальства. Вулиця Миколинецька, 31.